компаній, які мають реєстрацію в офшорних зонах. Зараз ці родовища заблоковані, вони не розробляються, з них не добувається газ, а нам збільшують тарифи. На сьогоднішній день питання громадських організацій також в підвищеному стані. Громадську раду знищують. Нас викинули з приміщення, де ми знаходилися, тут, в 118-й кімнаті. 30-го числа чи 31-го числа після 15-ї години речі громадських організацій були без повідомлення громадських організацій були викинуті з 118-ї кімнати і зараз знаходяться в коридорі без охорони, без ніде нічого. Там документи громадських організацій, там переписка з органами владою України, з Кабінетом міністрів, Держгеонадра. Тобто та інформація, з якою ми боролися за полтавські надра.